Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі середа, 25 лютого. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Поки на сході тиша. На Рівненському полігоні наповну триває підготовка мобілізованих. Про це сьогодні під час брифінгу розповіли військовослужбовці оперативного командування «Північ». Подробиці у Юлії Бублей. Бойовики продовжують використовувати режим тиші, аби відновити свою боєздатність, кажуть військовослужбовці оперативного командування «Північ». Нині кількість обстрілів із їх сторони зійшла на нівець. Відмічено один обстріл в зоні виконання завдань особовим складом оперативного командування «Північ». Так, зі стрілецької зброї був обстріляний взводний опорний пункт в районі населеного пункту Станиця Луганська. Пильно стежать бойовики за військами оперативного командування «Північ» із неба. Зафіксовано два прольоти БПЛА. О 18-й годині в напрямку «Щастя тепле», о 5-й годині ранку в напрямку «Старе Айдар» Геївка. Бійці батальйону «Горинь» продовжують виконувати бойові завдання в районі призначення. Тим часом на Рівненському полігоні триває підготовка мобілізованих. Навчання проходять від зорі до зорі. Заняття з бойової підготовки організовані та виконуються в повному обсязі. На даний момент фахівці механізованих підрозділів займаються вдосконаленням польового вишколу з тактичної та вогневої підготовки. З водіями проводиться технічна підготовка та організовано водіння на автодромі, танкодромі та здійснюються марші на різні відстані, як вдень, так і вночі. Решта особового складу, а це артилерісти, фахівці ППО, тилового забезпечення, зв'язківці, медичний персонал, вдосконалюють навченість за своїм фахом. На заваді військовому вишколу солдат не стоїть навіть грип. Попри епідемію, навчання на Рівненському полігоні триває. Військові кажуть, ліків, аби подолати недугу, вистачає. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. Військовослужбовці встановили причину смерті мобілізованого солдата Олександра Вдовиченка. Нагадаємо, це сталося 24 лютого. За попередньою інформацією, солдат помер внаслідок асфіксії рвотними масами. Судово-медична експертиза попередньо встановила, що безпосередньою причиною смерті є гостре отруєння етанолом алкоголю, вміст якого в крові склав смертельну дозу. Продовжуємо випуск. У Рівному на обліку перебуває 222 сироти. Про це на засіданні міськвиконкому прозвітував начальник міської служби у справах дітей Андрій Міщеня. Тенденція, на жаль, за словами чиновника, веде до збільшення кількості дітей, позбавлених батьківського тепла. Нині також триває процес реформування системи закладів для дітей-сиріт, адже більшість малечі охоплені сімейними формами виховання. Отож, як організований цей процес у Рівному, дізнаєтесь з наступного сюжету. У місті з понад 200 дітей-сиріт лише 10 перебуває в інтернатах. Тож нині триває процес реформування системи таких закладів, розповідають представники служби у справах дітей. На початок програми було 3 заклади у нас. Тут не складна, да? Вони всі, можна сказати, успішно реформовані. Притулок, ви знаєте, взагалі ліквідований, як такий. Будинок дитини переданий в обласний бюджет. І на сьогоднішній день ось я буквально потелефонував, 3 дитини-сироти. Ось це в будинку дитини. Все решта – це 154 дитини, це діти, які батьки проходять курс реабілітації. Цьогоріч 45 маленьких рівнян набули статусу дітей-сиріт. Щороку ця цифра зростає, кажуть фахівці. Цих 45 дітей, значить, стали сиротами, тому що батьки померли, це 14 дітей. Ось 31 дитина – це внаслідок того, що батьки або позбавлені батьківських прав, або одна дитина у нас відібрана, або ще у нас сьогодні досить багато дітей, і батьки яких або відбувають покарання, діти мають статус, поки вони, або батьки мають захворювання, які не дозволяють їм, є ще такі теж підстава, виконувати. Тобто сьогодні все рівно, якби більшість сиріт, це йде за рахунок соціальних причин. Тож нині лише 10 дітей перебувають в інтернатах і досі не охоплені сімейними формами виховання. Тих, хто цікавиться їх долею, фахівці радять звернутися до служби у справах дітей Рівненського міськвиконкому. Ірина Мороз, Віталій Худилко, випуск новин.
Між тим, сироті, який воює в батальйоні «Айдар», пообіцяли кімнату в гуртожитку Рівного. Будучи у короткотривалій відпустці, боєць звернувся до міського голови з проханням виділити йому хоч якісь квадратні метри для житла. Нині 28-річний Олександр Мирончук перебуває на сході, і після повернення боєць планує одружитися та справити новосілля. На прийом прийшов хлопчина, він прийшов місяць тому назад. Каже, що він сирота і воює в Айдарі, і нема де жити. Я вияснив, дійсно сирота і немає де жити, бо він поїхав в Айдар з притулку у нас на Дубинській є. Ну, дав доручення, щоб знайти квартиру. Тут якраз так сталося, це якесь, можна сказати, чудо, що десь на протязі 2 тижнів після того, як він поїхав, був суд, і ми відсудили одну кімнату в гуртожитку по Вінницькій 42. Я собі пам'ятаю, що я цьому хлопцю не обіцяв, він приїхав позавчора в відпустку. Саша Джигрей з ним зустрівся, і якраз так співпало, що ми можемо дати. Закуплені підсніжники – 400 гривень штрафу. В області розпочалася операція «Первоцвіт-2015». Працівники МВС, лісової охорони та органів виконавчої влади контролюватимуть незаконний продаж та збирання рослин, занесених до Червоної книги України. За продаж та купівлю рідкісних рослин правоохоронці накладатимуть штрафи на суму від 150 до 408 гривень. Три місяці випробувального терміну члени міськвиконкому дали згоду на роботу новоствореної організації «Ярмарок на вулиці Шевченка». Нагадаємо, туди увійшли підприємці ринку «Моріон», які забажали працювати самі на себе і не платити податки попередньому керівнику. Ми запропонували всім створити громадські організації, щоб ніхто не збирав надлишкових коштів, а обслуговували самі. Одна частина вулиці погодилась, і там із 120 чоловік створили. Пам'ятаєте, до мене приходили, вони були. Вони погодились, створили громадську організацію, вони не будуть прибутковими, нічого. Просто будуть відповідати нам за вулицю. Як вони там будуть збирати гроші, нас не хвилює. Нам не треба з них прибутків, єдине, щоб на вулиці був порядок. На Рівненщині пройдуть туристичні перегони стежками героїв «Доброволець-2015». Це перші в своєму форматі екстремальні перегони, що відбуваються не в Карпатах, а на Рівненському Поліссі. Триватимуть вони з 28 лютого по 1 березня на території Березнівського району. Так, цьогорічні змагання присвячуються загиблим героям 35-ї сотні самооборони Майдану «Волинська Січ». Вона складалась з представників етнографічної Волині, а її організатори були учасники даного туристичного заходу. Небачений бейбі-бум у Рівненському зоопарку. Потомство привели чимало рідкісних тварин. Причому дитинчат подарували ті звірі, від яких цього навіть не очікували. Окремих малят працівникам зоопарку довелося виходжувати самим. Побачити екзотичне поповнення вдалося й нашим журналістам. Далі спеціальний репортаж. Це сьогодні виконується рівно 2 неділі. Це сьогодні їй виповнюється 2 неділі. Так, кількома пляшечками молока на день Петро Свиридон врятував дитинча лами. Вперше народивши, мама шоколадка відмовилася годувати маля. 3 дні працівник зоопарку не відходив від тваринки, майже втратив надію, але воно оклигало. Тому дав символічне ім'я. Ми назвали її Мілагрос. Це, мені здається, з іспанського переводу означає чудо. І от називаємо її Міла, це кратко. Тому що взагалі, якщо то вона чудом нас вижила, тому що перші 3 дні ми не сподівалися на те, що вона в нас залишиться живою. Нас, ну і ми надіємося, що далі вони так само будуть нам давати приплод, того, що умови в них є, вольєр великий. Тобто будемо надіятися на ще. Ну для нас, в принципі, перше потомство в певних видів тварин завжди якби гарна новина. Тобто тварини розмножуються тоді, коли їм комфортно. Справжній бейбі-бум у символа цього року – овець. Африканські карликові та домашні привели аж 12 ягнят. Особливо в звіринці тішаться дитинчаті 4-рогої вівці Якоба. Представників цієї найдавнішої в Європі породи немає жоден зоопарк в Україні. Вони рідкісні тим, що в них на голові 4 роги. 2 рога росте як вівці, а 2 як в кози. Тобто 2 закручених, оці, що бокові, вони йдуть закручені, а 2, як в кози, вони вверх. Від самців їх забрали, адже бояться, що через ревнощі хлопці можуть знищити діток. Ірина Мороз, Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, випуск новин. На сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Мужності та оптимізму вам. На все добре.